Починаючи з 2010 року, дитячо-юнацька спортивна школа проводить турнір випускників. Традиційно він відбувається перед зимовими святами. Цьогорічний присвячений пам'яті Зиновія Савіцького, який все життя працював тренером з футболу. 14 футбольних команд боролися за місце у фіналі. Ігор Семенина навчався в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Тепер професійно займається футболом. Грає у першій лізі Черкаського Дніпра і каже, що не уявляє себе без цього виду спорту. Я грав на шкільні змагання, мене замітив тренер Андрій Яблонський, запросив в спортивну школу. Ну і так і вийшло, наче звідти свою футбольну кар'єру. Що для вас є футбол? Це моє життя, не знаю, якщо не було б футболу, я не знаю, чим би я займався. Так, це життя. Дуже важлива річ в моєму житті. Незважаючи на холод та сніг, футболісти, випускники, які навчалися в ДЮ США, вийшли на поле. Гравці різного віку – від 16 до 31 років. Протягом 3 днів змагалися за перемогу. Цей турнір проходить в 3 етапи. Значить, беруть в цьому турнірі участь 14 команд. Розділені ці команди на 4 підгрупи, потім 2 кращих команди входять в четвертьфінал. По олімпійській системі, хто виграв, проходить далі в полуфінал. І так само по олімпійській системі в полуфіналі команда, яка виграла, виходить в фінал. Стараємося не забувати тих людей, тих тренерів, які все своє життя віддали любимому виду спорту, що вони самі, як були ще юнаками, займалися футболом і потім закінчили інститут. І після інститутів працювали все життя тренером. І ми віддаємо цим турніром, ми якось пам'ятаємо про них і віддаємо їм шану.